Виконаємо вправу. Спростити вираз. Для того, щоб спростити цей вираз, треба згрупувати доданки з однаковою буквою. Перша група 28А. мінус 18А. Додати. Друга група 16Б. мінус 4Б. Додати. Третя група С. Додати 20С. І залишається плюс 11. Дорівнюємо. 28а відняти 18а. 28 мінус 18 буде 10. 10а. Плюс 16B -4B. 16 b мінус 4 b 16 мінус 4 це 12, 12 b Плюс С додати 20С. Це буде 21С. І плюс 11. Ми спростили вираз. Вправа виконана.